Russia there is a train nuclear factory as well, which also produces the tanks. Might be that's where the thought that there might be tanks in this factory comes from. З якою метою, на вашу думку, росіяни далі? What was the aim of targeting the factory? На вашу думку, ну дивіться, очільник, зокрема, Укрзалізниці говорить про те, що свідомо вони більше проводять те, що допомогти інфраструктуру і працівники, які ремонтують вагони, які потім експортують українські продукти, зокрема і зерно. Це важлива теза насправді. Можливо, ще у вас є якісь? Або цю повторюю, да, як якраз це. Ну, це просто важливо поговорити. Ну, я уже говорил, мы производим описательные зерновозы. И если это цель россиян, то это, наверное, удар, в принципе, по всему миру. Да? Поэтому говорить о том, что уже можно довольно поговорить, если бьешь по Укрзалізниці, то ты бьешь, в принципе, по продовольственной безопасности мировой. Які це типи страшно? Давайте секунду, давайте. Yeah, the translation for the previous question. If the target was this factory and they didn't aim at military things, as is obvious because there is not military here, then the true target of the Russian Federation might have been the grain train cars that are supplying grain to the whole Europe and the world, and thus provoking the food crisis in the whole world. Ну, давайте, секунду, давайте питання по цехах, ми зараз пройдемо всі екскурсію, подивимося і так далі. Тут я пропоную на брифінгу зупинитися на більш стратегічних речах. І я хотів би передати слово Миколі Тищенку, народному депутатові України, який є заступником голови інфраструктурного комітету, який не є співробітником Укрзалізниці, тому на власні очі один з перших побачив цю територію. По-перше, киянин. А по-друге, я приїхав сюди з одним тільки запитанням. Чим треба допомагати? Що треба зробити, щоб людям була показана будь-яка допомога? Була розповсюджена інформація, що на Дарницькому заводі є якась військова техніка, але я можу вам сказати, що я особисто перевірив і жодної військової техніки чи військової інфраструктури ніколи не було на цьому заводі. Але я знайшов, ми знайшли ось таку річ. Це частина цієї ракети, яка принесла нам в Україну гори. Ось отак вона виглядає. Дружня допомога від РФ. Такий він, якщо хочете подивитися, він такий тяжелий, важкий, дуже гострий, такі шматки, як лезо. Тобто це те, що я знайшов. Жодної військової техніки немає, я особисто переконався. Ніколи всі українці, всі кияни знають, що ніколи на вагоноремонтному заводі не було жодної військової техніки. Ніколи такого не було. І навіть ця інформація – це брудна політична інформація. So first of all, Translation, please. So first of all, I am a citizen of Kyiv, and I have to confirm that as a citizen of Kyiv, I was one of the first to arrive at the scene and to witness in my own eyes that there have been no military objects here. This is really the factory that produces the train cars and repairs the non-military equipment of the railroad. What we have found on the spot is this piece of Russian aid that is coming on the heads of the Ukrainian citizens. As we have said, the vicinity of the factory is densely populated by the Kyiv citizens, and this is what comes right near their home. Those cruise missiles are as much as $3 million each. Did Russia waste its money? Ці ракети коштують по 3 мільйони кожна. Russian country, they lose money for guns or for war or for deaths. And our country, it's a country for love, for peace and for friends. Welcome to Ukraine.
Давайте далі надам слово Сергію Лещенку, члену наглядової ради Укрзалізниці. Якою, до речі, не почне Насправді ми маємо справу з типовою російською пропагандою, коли вони використовують будь-які виправдання до своїх агресивних дій. Згадайте, як вони казали, що масове вбивство в Бучі та інших передмістях Києва виконували не вони, а українці самі розстрілювали своїх громадян, допоки не були знайдені сателітні та дронові відео, які ці брехні викрили. Потім вони казали, що по Краматорському вокзалу теж українці самі влучили ракетою, аж поки це не було викрито міжнародною спільнотою, яка довела напрямок польоту цієї ракети. Потім вони казали, що українці самі підірвали театр в Маріуполі і таким чином вкотре намагалися на Україну покласти відповідальність за злочини, які вчиняє сама Росія. І зараз вони шукають виправдання своїй атаці на київський завод, який займається виготовленням продукції для української залізниці. I can repeat in English. So this is a good example to show how Russian propaganda works. It just remind as 2.5 months ago they claimed that Ukraine killed Ukrainians in Bucha and Borodyanka and Gostomel. And only when we had the satellite videos we could prove that it's a typical example of Russian propagandist manipulation. Then they claimed that Ukraine killed Ukrainians in the train station in Kramatorsk. They bombed this station and we proved that it was done by Russians when we show the direction of this rocket. And also they claimed that Ukrainians killed Ukrainians in Mariupol by bombing the theater, and again it's easy to prove that it was done by Russians. It's another example of Russian propaganda. They're trying to put responsibility on Ukrainians, even partly saying that Ukrainians are responsible for this, but it's responsibility of Russians to use cruise missiles, very expensive, as you're totally right, to attack peaceful facility to produce freight wagons, half wagons, and wagons for grain, to transport this grain to the European market, which unfortunately is not possible to do as it was done before because of the blockade of their supports in Mykola. Russia has been trying to hit rail targets. Did you have any expectation that they might target this facility? For sure, they consider Ukrainian railways as a main target for Russians because this facility is used for different purposes. First of all, to evacuate Ukrainians from eastern part of Ukraine to the west. Also, to use this path as a way for Europeans, global leaders to visit Ukraine. Also, of course, everyone aware that railways is used for different purposes, for export of grains, for export of iron ore, but also for delivering of weapons. And they're using this as a precondition for attacks. But again, this facility is totally peaceful and everyone can come and see. Of course, if there is some conspiracy theory, maybe they will use next morning saying that Ukrainians took away tanks from this facility, but you can see it's impossible to do. There were no tanks, and you can just be witness of this. Frankly speaking, in the beginning, we decided just not to comment it, but when Russian propagandists from the Ministry of Defense stated that it was used as a military facility, we decided to open the door for everyone to see. Сергій, можна повторити це українською? Так, звичайно, тобто можна сказати, що кожен може прийти і переконатися, що цей завод мирний, і будь-хто, хто стверджує інакше, просто бреше, зокрема росіяни. Спочатку у нас було бажання нічого не коментувати, але коли вони заявили у стані Міністерства оборони, що цей завод використовується для військових цілей, можна просто прийти і подивитися. І, звичайно, можливо, завтра зранку вони скажуть, що ми прибрали звідси всі танки за кілька годин, але за ці кілька годин ми тушили пожежу і, звичайно, жодні танки прибрати неможливо, непомітно. Це абсолютна брехня, яку вони використовують в своїй пропаганді. В якому стані поранені співробітники пожежі? Наложили 3 шва, вже вдома. Чувствуєте нормально. Тобто він незначний, так? Да, була ранена щека. Уже вдома. Була лише одна людина поранена, тобто всі інші. Так і залишилось, нічого не змінилося. Они так и залишили. The question was regarding the wounded person. There is only one wounded, and he had his cheek scratched, so it's basically nothing serious. He's in fine condition now. What about the place, maybe 1 or 2 kilos from here, we visited this morning, that is the other point of the attack? I think we should ask local authorities because it was not part of this facility.
Were there rail cars inside the building that was hit? We'll see that in a moment. So my suggestion is to go and see, to go and make a tour, and then you can ask me questions on the way. Разрушенные цеха, как вы видите, на данный момент восстановлению не подлежат. Но мы наладим кооперацию между другими предприятиями для того, чтобы у людей была работа. На заводе работает 668 человек, поэтому мы в ближайшее время восстановим работу завода и выйдем на прежний уровень по ремонту мирного вагонного парка. Тобто відновлювати спочатку. Відновлювати доводиться спочатку. Нічого відремонтувати вже абсолютно. Есть цеха, которые не подлежат восстановлению. Wait a second. There are places. So the factory is those parts of the factories that have been hit by the missiles. They are not repairable. So we'll have to find a way to make those 668 people have their workplaces again, and we'll continue to produce the non-military equipment for our railroad. Я так само хочу наголосити, тому що всі про це трошки забули. Так, постраждала одна людина, але на підприємстві працює 668 працівників і сьогодні неділя. І якщо б це був будь-який інший день, то ви розумієте, яка була на сьогодні трагедія. Так само я хочу нагадати, що 63 тисячі будинків відімкнули від електромереж, які саме були підключені саме на цьому заводі. І якщо ви подивитесь трошки правіше, то побачите убіжище, в якому ховалися під бомбіжками понад 1500 киян. А навіть іноді там було 2000 киян. І це поруч, от, ось 5 метрів поруч з нами. Тобто я хочу ще раз наголосити, що був скоєний терористичний акт, який спровокований на руйнування нашого мирного життя, нашого дуже відомого заводу, який будував мирні вагони, на вагони, які мали вивозити зерно. Ви знаєте про цю проблему сьогодні, яка існує в світі. Навіть ви знаєте, що сьогодні африканські країни працюють саме над тим, щоб ми наші 20 мільйонів тонн зерна вивезли з України. А це третина всього фонду, який ми постачаємо саме в африканські країни. Ось про це треба казати, що це терористичний акт. So I want to stress upon the point that it is a terroristic act against Ukraine because there are a lot of really peaceful facilities nearby, a lot of houses, and there are usually 1,500 people in the bomb shelter that you see nearby to the left of you. And more than 63,000 homes have been left without electricity after this attack. Я не знайшов жодного танка, я знайшов тільки вагони для вивозу зерна. I have found 0 tanks here. I have only found the train cars that are used for transporting grains. And on this point, I suggest going and taking a tour because we'll need to see the places before dark. Чи можна сказати в якомусь там відсотковому співвідношенні, скільки цехів було знищено і скільки там залишилось, чи можна взагалі про це казати? Ось про такі цифри, скільки тут взагалі пошкоджено, скільки залишилось цехів? Пошкоджены цеха, которые изготавливали детали для производства вагонов, такие как механический цех, цех деревообрабатывающий, кузня, соответственно, поврежден водовод, который снабжал водой, то есть это внутризаводской водовод, то есть электроснабжение, соответственно. То есть это все требует восстановления, и тут речь говорить о том, что сколько цехов восстановлено и повреждено, на производстве нельзя. Надо говорить о непрерывности работы. То есть без одного цеха уже завод неполноценный. Давайте пройдемося. Да, дякую, друзі. Да, давайте йти по дорозі.
Hi, Greg from GPR. Yeah, good to see you. So yeah, this it is also good for the video games. The video game to not access. Some of the substations are recovered already. Some of bridges are recovered, like Irpin Bridge, Tataris Bridge, and Cognitive Bridge. They are already working. But we'll go and see. Yes, but what is the impact of this? Because this is a backbone of our economy, of our state. Ukrainian Railways used for different purposes, of course, to transport passengers, refugees from the east to the west, to deliver goods, products, grain, iron ore on the global markets. Also, it's a backbone of our economy, and it's also a very important part of military infrastructure, of course, as well, to deliver tanks on the front line. Everywhere happens by railways. And of course, they want to limit this ability of Ukraine. But this facility is not a facility to deliver, it's a facility to repair, to produce. And this facility did not produce any tanks. You can just come in and see. I'm going to ask you the same question. Why would Russian forces target this place? This should be asked to them. But in general, Ukrainian Railways, as I told you, is the backbone of Ukrainian economy and the Ukrainian state. And since war started, Railways was part of our resistance. We evacuated 4 million people from east to the west on the road. Also, we continue to fulfill our global obligations on global markets, but of course with very limited capacity like export of grain and export of iron ore. And at the same time, Ukrainian Railways is a big part of local economy, and also it's a big part of military infrastructure to deliver weapons. And that is why they're attacking substations, for instance. They attacked, one day they attacked 6 different substations. It was like in May. What's the reason to attack 6 substations in different regions? To block electricity working on the infrastructure and to stop delivery of the goods and of passengers, of course, of military. And they continue doing this in different locations. Now, Russia says there were tanks and military vehicles inside. You can come in and see by your own eyes. That is the reason you are here. Because it's a typical example of Russian propaganda. They use these tricks, very primitive tricks, since war started, starting to say that Ukraine killed Ukrainians in Bucha, then Ukraine killed Ukrainians in Kramatorsk on the railway station, by the way, another example of attack against peaceful infrastructure. And last time they said that Ukraine killed Ukrainians in Mariupol, when was theater destroyed. Now the same. They will say that Ukrainians responsible for this attack. It's really curious. Why would you say then? Why would you say that? Up to them. I can just show you and disclose the propaganda trick used by Russians to show that because there are tanks inside. It's not tanks.
You should ask them what's the purpose of this. What are they trying to do to you by targeting the place? We ask the same question. I am journalist with 15 years experience. I know that you are doing the same to ask the same question by different words. I can say the same, I would say you should ask Russians why they are doing this. But you, it's your opinion I want. My opinion on this, that you should ask Russians why they are taking peaceful infrastructure, because it's not my business to comment the purpose of their attacks. But I can just show you that they are falsifying information for the global audience, and they are taking peaceful entity which produced railways cars to deliver grain and iron ore on global markets. And how many civilian people live in this area? It's not easy to say. I think it's hundreds of thousands. Because it's a big area. It's resident area. It's not like a business area. It's resident area with a big number of people living around. Even in Kyiv, we have like a local, brand called DVRZ. It's like the area when locals live in, because this abbreviation DVRZ is abbreviation of this factory. Sorry, and so just one question about the size of the other attacks then. What's the size of Serhiy Lещенко. Rastaman vibration є positive. Голова наглядової ради був. Chair of board of something because Member of Ukrainian Railways. Ukrainian Railways. Yes, but he is... I think it makes no difference at all. Сейчас мы переведем. Okay, Сейчас. English. He is what? He's a member of the board. I'm deputy head of the supervisory board of Ukrainian Railways. Okay. День. And Сергеем пару слов буквально, да. Бо я там в толпе камер не могла писать. Добре. Що конкретно в цьому? Значить, вони розбомбили 3 цехи. Перший цех називається кузня, другий цех називається деревообробний, третій цех називається механічний. Ці цехи є частиною заводу, який використовується в загальному процесі роботи. Цей завод займається ремонтом вагонів. Він так називається Данський вагоноремонтний завод. Цей завод виробляє в першу чергу напіввагони, але так само своє виробництво зернової. І це підприємство є частиною залізниці, яке сьогодні було атаковано. На територію заводу потрапило 4 крилатих ракети, 5 десь впало за межами заводу. Обладнання потрощене. Потрощено 3 цехи, один цех перебуває, скажімо так, в більш придатному стані, пошкоджена адміністративна будівля. І це підприємство матиме певні складнощі з тим, щоб розпочати свою роботу, але оскільки залізниця це як велике лего, то ми можемо частину А конкретно в цих цехах зараз що ремонтувалося? Це швидше це була кузня. Тобто це підприємство, а може це і не кузня, а механічний цех. Бо тут нічого не видно, ні вагонів, ні зерновозів. Ну тут немає, тому що Да. Ага. Щоб ці підприємства зараз знаєте, що так в цьому цеху. Тут по обладнанню найбільше, так? Звичайно.
Щось виглядає воно дуже закинуто. Надіючи. And where's the other king of stupid? Yeah. I mean, he runs me, right? And the friend is